Хмельницький – одне з небагатьох міст України, де успішно впроваджуються енергоефективні проекти. Наразі в обласному центрі утеплюють багатоповерхівки у рамках програми «Теплий дім». У найближчих планах також утеплення трьох дитячих садків та двох шкіл. Ми всі етапи необхідні для реалізації проходимо, ну і фактично плануємо, що наступного літа, коли буде літня канікулярна пора, ми повністю термомодернізуємо цих 5 бюджетних установ. 200 тисяч запланований грант, 200 тисяч євро – це грантові кошти безповоротні, і десь до 400 тисяч євро – це кредит під 3% в гривні. За підрахунками експертів, енергоощадні заходи дозволяють економити до 30-35% енергії. Утім, щоб отримати такий зиск, недостатньо лише замінити вікна чи утеплити стіни будинків. Проста заміна вікон – це, мабуть, не є, по суті, енергоефективний захід. Треба обов'язково думати про комплексне утеплення. Утепляти обов'язково треба не тільки стіни, а й перекриття, горище і підвал. Плюс до цього треба обов'язково приділяти увагу як вентиляції, так і, можливо, реконструкції внутрішніх мереж у будинках. Кошти на реалізацію проєктів з енергоефективності, які впроваджуватимуть на Хмельниччині, виділятиме фонд Східноєвропейського партнерства з питань енергоефективності та екології, Північна екологічна фінансова корпорація та інші європейські донори. В першу чергу наші проекти націлені на комунальні підприємства та ОСББ. Фонд EFIP дає грант, якась міжнародна фінансова організація, це може бути НЕФКО або ЄБРР, дає позику. Ну і також є певний фінансовий внесок із боку міської влади. Залучити грантові кошти та отримати позики може кожне місто області. Однак лише для проєктів, реалізація яких дозволить суттєво заощаджувати на споживанні енергії.